Остання репетиція перед ювілейним концертом у Вінницькому муніципальному камерному хору 30. Сьогодні вони знані як в Україні, так і в Європі. А починали з міських концертних майданчиків. Не було ні костюмів, ні місця для репетицій. Ми просили в філармонії. Ну, один-два пустили, а потім за світло треба платити. І нас сказали, будь там. Ми в інших просили. Так, на таких дружніх, на моїх дружніх стосунках з музикантами, вони мені десь інколи підпускали. Ну, часом приходилось мати совість і йти. Складно повірити, але більшість цих співаків не мають спеціальної музичної освіти. Та це не завадило їм першими у Вінниці виконати такі складні твори, як реквіеми Бранса та Моцарта, Карміно Бурана, Орфа. Папа Римський Іоанн Павло ІІ особисто відзначив вінницьких хористів за їхній чудовий виступ на конкурсі в Італії. Площа Святого Петра ревіла, там маса, мабуть, більше 80 тисяч людей було. І з усіх країн приїжджають на такі свята. Ой, то ми прекрасно нас приймали, не дивчисти, не розуміють, не всі розуміють мову, але розуміли музику. Вінницький камерний хор став стартом для багатьох відомих виконавців. Один з них – Владислав Горай. Нині – соліст Одеського оперного театру. Він приїхав спеціально на ювілей рідного колективу. Такі емоції хвилюючі, дуже хвилюючі. Такі, що навіть, я вам скажу, що іноді виступати в якомусь залі десь там за кордоном не так хвилюєшся, як виступати тут, тому що тут свої люди тебе знають і хочеться, щоб тебе знають трошки іншим, знаєте? І хочеться показати все, на що, все саме найкраще, що ти здобув за ці роки, коли поки мене тут не було. 30-річний ювілей колектив Вінницького камерного хору, як і годиться, відзначають на сцені. Святковий концерт проходить в обласній філармонії. Вишукана атмосфера, гарна пісня та вдячний слухач – це те, що потрібно творчим людям для подальших злетів. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».